Вітаємо всіх глядачів каналу АТВ. Тих, хто готовий слухати і чути. Довіряти чи розрізняти. Констатувати чи аналізувати. Сьогодні ми спробуємо дізнатися правду про відомого волонтера. А ви зважите всі за і проти. Герой проєкту «Чорне та біле», голова благодійного фонду «Фенікс» Віталій Олєщенко. Олєщенко Віталій Олексійович, голова благодійного фонду «Фенікс». Народився 25 лютого 70-го року в місті Суми. Закінчив школу номер 7, потім ПТУ номер 2, спеціальність слюсар-ремонтник машинобудівного обладнання. Служив в радянській армії. З 91-го року працював в автосервісі, який очолив у 94-му році. З 97-го по 2015-й керував філіалом торгового дому «Моноліт». У 2005-му отримав освіту вчителя фізкультури у Сумському педагогічному університеті. З 2014 року підприємець, має автосервіс. Відтоді займається виготовленням пічок, збором гуманітарної допомоги та ремонтом машин для потреб бійців АТО. Керівник благодійного фонду «Фенікс», одружений, має двох синів. Безпартійний. Нагороджений медалями «За жертовність та любов до України», «За оборону рідної держави», «Патріарший хрест». Наші вітання, Віталію Олексійовичу, в нашій студії вам. І на початку нашої програми ми завжди пропонуємо нашим гостям бліц-інтерв'ю, на питання якого ви маєте давати коротку, чітку відповідь, так або ні. Ви готові? Да. Добро перемагає зло? Обов'язково. Патріот – це націоналіст? Націоналіст. Бути героєм вигідно? Ні. Готові пожертвувати усім заради слави? Ні. А заради України? Так. Да. Ну що ж, ви сумчанин, тут вчилися, одружилися і зробили свій бізнес. А чому продовжуєте жити в Сумах? Напевно, все ж таки мали можливості виїхати в більш комфортне, престижне місто? Так, да, я жив в Києві. Я служив в армії в Києві, і після армії я жив, наверное, полгода, учився в Києві. Поэтому Київ мені нравился. Ну, це огромний город, который пожирает людей. Я приїжджаю домой, я тут чувствую себя комфортно, и мне нравится этот город. И не хочу я никуда уезжать. И хотелось бы, чтобы и дети мои тут росли, жили и работали в этом городе. Вам тут комфортно було, про це свідчить і ваш бізнес, магазин на Ремісничій, ресторан на Привокзальній, автосервіс. Що ще вчителю фізкультури за освіти вдалося відкрити у Сумах? Вчителем фізкультури я став гораздо позже, коли я задумався, що як без вищого образування. Царство Небесне моїй мамі, вона все время говорила, учись. Ну, ми розуміємо гораздо позже своїх родителей, да, коли вже зачастую їх нету. Вот. Поэтому это не влияло на бизнес. И бизнесом я занимался все время, с 90-х, как начал предпринимательством заниматься, так и занимался. Работая на каких-то транснациональных компаниях, такие как «Галичина», «Западная», «Молочная группа», будучи руководителем этого бизнеса, топ-менеджером, я все равно не забывал про свой огородик и потихоньку развивал свой личный бизнес. А как вам без освіти вдалося потрапити у такие серьезные компании? Вот в этом и стал основной вопрос, когда в Западной молочной группе я уже стал региональным директором, и 6 областей было в подчинении. Руководство, в частности, Ивахев, да, вот, депутат, покойный, царство ему небесное, вот он и сказал, что у нас должны работать топ-менеджеры все с высшим образованием. А чему физкультура? А чему не менеджмент? Я понимаю, я занимался спортом в детстве, в молодости, поэтому мне было легче учиться. Вам потребен просто диплом? По суті, да. Ну, можна було б економічний, на менеджера піти вчитися, це ж вам уже по практиці, по вашій. Там було легше, я так розумію, так? Возможно, да. Ну, учеба у меня все время, я все время работаю, все время живу, все время учусь. Это десятки тренингов, обучений, продвижений всяких. И поэтому зачастую то, что преподают в университетах, не совсем реально сходится с жизнью и жизненным бизнесом. Який бизнес вы маете нині? Сейчас у меня работает автосервис. Автосервис работает и есть недвижимость, которая просто приносит прибыль. Сдается в аренду? Да. То есть так сейчас удобнее. А чому ви продали? Чому немає більше ресторану, магазину? Ресторан я продав по причине того, що він не зовсім комфортно я чувствував в этом все бізнесі. Це немного не мой був бізнес. Не прибутковий? Ні, він прибутковий. Здесь був партнер, который більше займався цим бізнесом. Він отошел, а це, ну, не моя специфіка. Я не могу ночами не спать, я хочу комфортно отдыхать. Вдало продали?
Да, сравнительно, да. Вы маєте медаль за жертовність і любов до України. Чим жертвуєте? Ну, эта медаль вручилась от архиепископ вручал Мефодий от нашего патриарха Филарета за волонтерскую деятельность в нашей Украине сейчас. Ну, и чем же вам довелося жертвовать? Такая символичная назва у цієї нагороди? Жертвовать, ну, не комфортом знаю. Комфортом жертвовать, да, каким-то комфортом, находясь на фронте, где-то делая эти поездки, помогая нашим ребятам там. Наверное, это комфорт, время, деньги. Власне. Да, конечно. Ну, взагалі, волонтери настільки поважне братерство, що піддавати сумніву роботу цю вкрай важко. Втім, на жаль, де є війна, там завжди є гроші, а де є гроші, є заробітчани. Тому питання таке, скільки ваш благодійний фонд «Фенікс» отримує щомісяця допомоги? На даний момент за все время мы получили на фонд допомоги 3000 гривен. И я скажу, что сейчас они до сих пор еще находятся на счете фонда. Что я в чем-то даже как-то боюсь их еще и брать. Угу. Да. А какие джерела находжень тоді? Чим наповнюєте свій фонд? Звідки те, чим допомагаєте на фронті? У нас есть вместе со мной, есть друзья, побратимы. Это более 10 человек, которые честные, порядочные люди, которые приходят, кто-то своими руками помогает, кто-то, как Володя Щеглов, не в рекламу будет сказано, концерты дает, ездит, да, собирает допомогу. Здесь же собираются какие-то средства, теплые вещи. Это все аккумулируется у меня на предприятии, и оттуда мы отвозим. В основном больше мы, конечно, занимаемся в последнее время это ремонтом боевой техники. А чи мають ці ваші друзі, які вам допомагають, картки, на які вони пропонують перераховувати гроші на підтримку нашої армії. У нас є, друзі, нету, у нас є карта благодійного фонду. Ну, судячи з цього, щось не дуже її поповнюють. Да, да. Я скажу, що люди просто вже устали, тяжело людям, я їх розумію. Я їх розумію, поэтому ми собираємо, ходимо, просимо людей. Є люди, які приїжджають, допомагають запчастями, допомагають продуктами, прямо привозять к нам. У них есть доверие к нашему фонду, они знают, мы отчитываемся постоянно в интернете, есть видео, фото, отчеты за все доставленное. Они кажут, что нам самим потрібна допомога, когда вы звертаетесь по ней. Зараз в таком стані люди знаходятся просто. Говорят, если мы можем, мы помогаем. Скільки ви можете використати на потреби не солдатів, а власне волонтерів? На потреби волонтерів? Ну ви теж люди, вас треба годувати. Проїзд ваш волонтерів? Во время поездок, имеется в виду, да? Ну, мы тратим деньги только на питание, то это мы тратим свои. Угу. А хто контролює ваші витрати? Ви говорите, що ви якісь звіти даєте в інтернеті, а да. Хто їх складає, хто контролює? Ну, перше, у нас самоконтроль – це наша совість, да? Наша совість. Ну, логічно, тому що фонд-то ваш. Да. Недержавний. Недержавний. Это наша совесть, и те люди, которые рядом находятся, они, ну, в общем, скажу так, это то, что мы делаем, это не между нами и ими, и кем-то, это между нами и Богом в основном, поэтому не в основном, а так оно и есть. Тобто, фактично, у нас есть перед кем отчитываться, да, мы перед Богом отчитываемся. Угу. Ну и перед налоговой, конечно. За 3000 гривен, які на рахунку? Да, вот сейчас конец года, будет, наверное, в январе нужно отчитаться. Угу. Всі люди, з якими ви працюєте, ваші друзі-волонтери, вони мають постійне місце роботи? Так. Да. Тобто волонтерством вони займаються у вільний час? Так, або пенсіонери, воєнні пенсіонери. Тобто є такі. Є АТО, АТОшники, які вже прийшли, мають статус АТО на учасника бойових дій, і вони теж є членами нашого волонтерського движення, і вони приїжджають, допомагають. Крім гуманітарки, крім харчів, пічок, ви возите в АТО відремонтовані машини. Да. Де і на яких умовах ви їх берете? Некоторі машини, ну, в основному це списані автомобілі. Ми покупаємо за свій счет, як металолом. Це не такі великі гроші, там 3-4 тисячі гривень. Буває немного дорожче. В Україні? Здесь, так. Да.
Это основа нашей, ну не нашей, уже советские автомобили, там УАЗы, которые проверены уже временем, годами, которые отлично там показывают себя в бездорожье, в грязи, и неприхотливые и выносливые автомобили. Вы купуете за власний рахунок. Да. Вони стають власністю волонтерів чи благодійного фонду? Нет, они не становятся властью ни волонтеров, ни благодейного фонда. Мы пишем акт прямопередач и отгоняем на подразделение, отдаем на подразделение на фронте. А за ремонт таких машин працівники вашого автосервісу отримують заробітну плату? Частично, да. А з якого? Звідки? Ну, я плачу, є можливість, плачу некоторі. Ну, це ж не прибутково. Ви свої гроші вкладаєте в металобрухт. Да. Тоді його ремонтуєте силами своїх працівників. Тобто це прибутку ви з цього не отримуєте, а зарплату людям платите. Да. Альтруїст. Ну, скажімо так, я должен. Я считаю, что я должен это делать. Делаю не только я трачу эти деньги, это также мои побратимы, мои друзья, которые со мной постоянно, они также там где-то собирают деньги. Это есть волонтеры, которые еще люди, там, может, аграрии, есть у нас аграрник, который, у него хорошие, много земель в Угроедах, Юра. Он нам помогает постоянно, каждую неделю, там, картошку присылает, угу. Которую мы, другие овощи. Также помогает средствами, когда есть возможность. И эти средства тратятся на запчасти, на ремонт этих автомобилей. Слесаря многие тоже, как волонтеры, какую-то часть времени тратят бесплатно, делают этот ремонт. Сколько таких машин вы уже отправили на фронт? Ну, отправили восстановленных с нуля, с металлолома 7, некоторые уже вернулись, опять сейчас мы их восстанавливаем. А сремонтированных их, наверное, уже около сотни, если не больше. Какая средняя вартість такого металобрухту? Ну, покупаємо від 3 там, до 10 тисяч гривен. А в готовому вигляді вже, коли відремонтовано? Цінність має ця машина? Ну, продати можна, її можна? Ну, так, звісно. І заробити можна, тисяч, да, тисяч 30-40 гривен. А теоретично, взагалі, волонтер може взяти цю машину, яку він придбав, він її зробив і продати її? Це законно? Ну, теоретично, да, потому что все-таки он ее купил за свои деньги, он ее сделал за свои деньги. Это его детище, да, он может отдать на фронт. А выпадки такие были? Нет. У нас нет. Одно, второе, эти машины покупаются металлом, они не имеют документов. Они не могут использоваться здесь. А когда вы их уже сделали, они имеют документы? Нет. Нет. То есть они неофициально идут, так? Нет, они уже списаны по ГАИ, везде они списаны. На них вешаем какие-нибудь номера интересные, с интересными надписями. Пишем на фронт и едем, и нас везде на постах пропускают, дают зеленую дорогу. Мы отгоняем на фронт, а назад она, по сути, сюда уже не может выехать. Ну, ваши друзья не продавали, вы про это не знаете. А взагалі, вы знаете волонтеров, которые занимаются этим або занимались? Вы встречали сумнівних волонтеров, которые... Не мають жодних джерел доходів, але у бідності якось не живуть. Я зустрічав таких людей, але я б не хотів би обсуждати їх. Вони у Сумах є? Так. Їх багато? Достатньо. Ви машини робите, ремонтуєте, самі їздите, користуєтесь таким видом транспорту? Ну, только если нужно обкатать, посмотреть, как она ездит, для того, чтобы пока этот период, ну, полностью быть уверен в этой машине. У меня есть автомобиль, я не нуждаюсь в другом. Какая марка машины у вас? Якого вона року? Volkswagen Caddy, это пикап, на котором я разу в 10 уже был на фронте. Рабочий пикап. Автомобиль? Да, 2007 года. А ваша дружина має машину? Ні. Ви вважаєте себе взагалі заможною людиною? Ну, я скажу так, опять же, я чувствую себя комфортно. В какой квартире живете, в каком, або будинку? В квартире. У нас есть квартира, да, достаточно большая, и родительская, и наша. Родителей нет уже, Царство им Небесное, поэтому у нас есть две квартиры. Я думаю, что одна это будет детям, одна нам. Угу. Есть у нас дачный участок, я не обманываю. Это тоже отец строил. Отец был трактористом, всю жизнь проработал на тракторе в Сумах. А дача теж у Сумах, так? Да. Ну, наскільки я розумію, все, що ви заробляєте, вам цього вистачає на життя? Родині вам? Как менеджер, да, я должен был сказать, да, что это неправильно. Человек всегда должен стремиться к чему-то большему. Могу ли я находиться в зоне комфорта при таких деньгах? Да. И моя семья тоже. Учитывая сейчас ситуацию в стране, потому что всем очень тяжело, значит, надо эту тяжесть как-то разделить.
размазать на всех, чтобы всем было тяжело. Ну, ви самі були в армії, в радянській, щоправда, свого часу, да? А зараз займаєтесь волонтерською роботою. Чому не пішли на фронт? Я записувався добровольцем. Коли принесли повестку, я проходив комісію по здоров'ю, я не змог пройти по здоров'ю, іменно попасть служити. Тому я до того вже почав допомагати почти з перших днів, там, якісь буржуйки, потім ми почали об'єднатися, люди підходити к нам, допомагати. От я далі і продовжую цим займатися. Ну, вас не взяли, а ваш син, він призовного віку, я так розумію. Да, 23 роки. Чому він не пішов захищати Україну? Ну, одного вчиться в університеті, вчиться. Второе, у нього є болезнь глаз, давлення високе, глазне, у нього проблема зі зрінням, тому він ще там 7 років назад вже був списаний як непригоден к воїнській службі. А він працює? Да, місце зі мною допомагає. Тобто ваш бізнес перейде з часом до вашого сина? Ну, хотілося б. А свого часу ви були у соцпартії. Так. Да. А як сьогодні з партійною приналежністю? Я безпартійний. З соцпартії йшов, коли руководитель, лідер змінив направлення і пішов в іншу сторону, вже тої партії, якої зараз нету. Да? Поэтому я посчитал, что это не социальная уже партия, а не идеологическая, а коммерческая. Вот тогда многие ушли. И больше не знайшли для себя социальную партию, так? Нет, я не вижу пока лидеров и не вижу, кому можно поверить, ну, за кем можно пойти. Чимало людей, які були в зоні АТО, не лише учасники там бойових дій, а саме волонтери одягали камуфляж і успішно йшли, балотувалися на минулих виборах. А у вас не було бажання піти? Нет, я... Не пропонували? Да, були предложения. Были предложения, но я услышал, да, в словах Дмитрия Яроша истину, что придя туда три человека, мы ничего не изменим. Но мы или они испортятся от этой власти, их перекупят, там, раздавят эта власть, но изменить ничего не изменится. Вот поэтому... Не бачите себе там, нет. Так, поки? Сказали про Яроша і одразу згадалося, що вас у Сумах називають куратором правого сектору. Яке ви відношення маєте до цієї організації? Ну, це неправда. Да, я вместе з ними, я знаю всіх учасників правого сектора, членів правого сектора. Да? Ну, не всіх, більшість і перших лиць особливо. Да, я вместе з ними дуже багато їздив, на фронт багато їздили, допомагали добровольчим батальйонам вместе. Там є прекрасні, чесні люди, і більшість їх. Вони всі добровольці і не йдуть туди ради наживи і денег. Но куратор, це дуже громко сказано. Нет. А яким ви особисто бачите майбутнє Донбасу? Ви там були не один раз, бачили, що там, як? Я не вижу будущего там. Я, общаясь с Донбассом, я работал в корпорации «Сармат», и у меня много знакомых, которые на той территории, они там и остались. У них совершенно поменялось мышление. Они, ну, наверное, уже не видят в нас друзей и себя в Украине не видят. Ну а как мы можем заставить людей нас любить? Тобто все, что зараз відбувається, дарма? Відбувається, якщо брати, нужно ли оборонять Україну від тої території, нужно, і не дарма это. А бороться за ту територію, ну, тяжело розмовляти з людьми, які тебе не слышать. Тобто ми захищаємо те, що залишилося, так? Да. Щоб далі не пішли. Да. Я это так вижу. Що б ви зробили, якби почули, що в Україні знову мир? Ось ваша реакція. Победа? Ну, може не перемога, просто мир. Ну, закінчилось. Я думаю, що перемога. Ми сподіваємося. Я думаю, мир може бути тільки, ну, коли буде победа, іначе завжди ця тривожність буде залишатися. Я думаю, що ми все одно будемо довго радуватися, да, довго радуватися. Може бути, навіть нап'ємося, да, обнімемося. Но якщо не буде победы, то тревожность этого мира всегда останется. И я думаю, что это уже наше поколение, всегда эта тревожность будет, что у нас мы, рядом есть соседи, которые могут захотеть нас раздавить, забрать и сделать своей властностью. Ну, ми говоримо про Донбас і про людей, які нас не розуміють, а насправді вони є у Сумах. Ви говорите, що є волонтери, які нечистоплотні, ви про них знаєте. Вони фактично заважають працювати чесним волонтерам, забирають гроші.
обманюють людей. Чому ви з ними не боретеся? Я сказав, чесний, чесний волонтер. Є волонтери, які волонтер вкладають в себе смисл, що чоловік працює безкорисно, безплатно. Да? Есть люди, которые просто работают на зарплату и выполняют обязанности волонтеров. Я не осуждаю их, им надо кормить семью. Могут ли они называться волонтерами, это другой вопрос. Ну, это, они делают ту же работу, что и мы. Они также приносят пользу для нашей страны, для нашей обороны нашей страны и защиты нашей державы. А як вважаєте, збережеться волонтерський рух після війни? І ви особисто будете продовжувати займатися волонтерством? Я розумію. Я думаю, що це в крові. Ми вже переносимо це і на мирну життя, і на цю територію. Ми допомагаємо тим воїнам, які повернулися сюди, які не можуть знайти роботу, яким тяжело прокормити по двоє, по троє дітей, які боліють, у яких нервна система зачастую розшатана. И где-то встретиться, поговорить, какой-то мешок картошки привезти, человеку уже легче становится. И такие люди приходят к нам потом, помогают машины ремонтировать. Тоже бескорыстно, им куда-то надо себя приложить. А вот этот эмоциональный вантаж, который все-таки вы кладете себе на плечи, ездите туда, повертаетесь, как снимаете? Как релаксуете? Чи есть такой час у вас? Как классики говорили, водка, да, ну, она не помогает. А что допомагает? Просто нету на это времени расслабляться. Поэтому работа, работа, семья. Самое большее это семья, конечно. И чего головного вас научила война? Чему научила? Ну, тут вопрос сложный такой, наверное, научила. Она научила отделять друзей, пришедших просто так, людей, да, доброту от наивности, да, вот когда люди пользуются этим, может быть, ну, научила вас любить вона... и ценить то время, которое нам дает Бог, да. Вас она зробила краще? Я считаю, да. А друзей стало больше, чем меньше за цей час? Больше, меньше, я думаю, в чем-то меньше, но те, что остались, они стали качественнее, настоящие. А які якості ви найбільш всього цінуєте в людях і що б хотіли у спадок передати своїм дітям? Ну, перше, це чесність, чесність. Чесність, преданість, любов к своїй стране. Ну що ж, ми вам дякуємо. А далі слово незалежному експерту, саме він скаже, наскільки ви були відвертими у своїх відповідях. Дякуємо. Я дійсно дуже добре знаю Віталія Лещенка. З ним ми свого часу він прийшов до нас і сказав, що я хочу долучитися до організації, хочу допомагати національно-визивній боротьбі. Ми робили не одну поїздку на фронт, допомагали нашим бійцям. Ми не ділимо добровольці, не добровольці, ми ділимо є ті, які стоять за Україну, і ті, які проти України. Тобто ми їздили і в Збройні Сили України, і в добровольчі батальйони допомагали. Але є, як стало нам відомо, деякі речі, ну, скажімо, речі зовсім неприпустимі. Що стосується тих же самих автомобілів, автомобілі ми збирали кошти, збирали запчастини, працювали, тобто кожен вносив якийсь вклад. Але потім по завершенню якось Віталій робив, що персоналізував себе одного, ну це якось не зовсім гідно, скажімо так. І також нам деякі речі, що ми знали, що деякі автомобілі продавалися за певні суми. Тобто, в принципі, це є люди, є документи, які це можуть це підтвердити. Ну, політична діяльність, скажімо, коли стало питання іти на вибори, і було прийнято рішення з'їзду партії, політичної партії «Правий сектор». Ну, як воно було сприйнято, скажу все-таки, певно, Віталій все-таки мав бажання піти в депутати, тобто він це з цим пов'язував, ну і не приховував. Може, у людини є такі амбіції. Що стосується нашої організації, у нас прихід до влади, ну це не є нашою кінцевою метою. Ну, недостатньо, скажімо так, відверто. Такою була думка експерта, втім, що правда, що ні у відповідях нашого героя, де чорне, де біле, вирішувати вам, шановні глядачі. Зрештою, ідеальних людей не існує.
Ви дивилися проект «Чорне та біле» на каналі АТВ. Будьте розбірливими!